Незламна країна, незламні українці і 203-я доба нашого протистояння повномасштабному рашистському вторгненню. З нами на зв'язку далі Богдан Логвиненко, журналіст і засновник проєкту «Ukrainian». Вітаю вас, Богдане. Вітаю. Ви нещодавно презентували книжку «Ukrainer. Країна зсередини 2». Про що вона? Вона про Україну, про те, якою Україна була до початку повномасштабного вторгнення і якою буде в майбутньому вже доволі скоро після нашої перемоги. А це ж історії ще до повномасштабного вторгнення, а те, що весь оцей матеріал, який ви назнімали, зібрали вже під час активних бойових дій, з ним що буде? Буде якась книжка, фільм там? Так, ми теж плануємо з нього зробити окрему книгу. Ми хочемо робити історії про деокупацію окремою книгою і про хроніку війни, власне. Ми також робимо таку підбірку мемів війни, і, можливо, буде навіть така жартівлива книга в майбутньому про те, як, власне, ми жартували і сміялися переважно з Русні. Боже, про меми це важливо, це треба досліджувати. Я все ніяк не можу знайти людину, яка буде це досліджувати. А я нагадую, що українські меми визнані, увага, навіть Сполученими Штатами Америки. Ваш який улюблений? Ой, мій, напевно, про насіння в кишенях. Ой, я навіть не знаю, який в мене стільки було улюблених, що я всі не згадаю. Це мені здається, жінка або в Генічеську, або в Бердянську казала російському військовому, хоч семечки в кишені поклади, щоб з тебе хоч щось проросло. І це ще перші дні війни, я пам'ятаю. Ні, я ще пам'ятаю історії, оці коментарі, які писали навіть там під нашими трансляціями. Це перші дні повномасштабного вторгнення, там шок, все це. І хтось пише, що, будь ласка, коли ви показуєте дохлу русню, можна запікувати мати, бо ми ж це з дітьми дивимося. І це прям така була мені історія, така ілюстрація. Ви ж багато де знімали, а розкажіть, які історії особисто вас вразили, вашу команду. Я просто переглянула «Голоси Маріуполя» і все. Ну, це прям те, що мене вразило. Угу. Так, ми зараз, я, до речі, в Харкові зараз, ми з командою приїхали знімати вже свіжо деокуповані території. І, зокрема, ми ще в квітні або в травні знімали тут громаду Дергачівську і голову цієї громади, який, власне, займався тим, що він безпосередньо був одним із організаторів територіальної громади, точніше територіальної оборони тут. І вони з хлопцями заходили в тил до росіян, крали в них БК, вкрали 2 танки. От, і, власне, ми не могли випускати цю історію доволі довго, тому що частина цієї громади була окупована, і, зокрема, мама голови громади, вона теж перебувала в окупації. І ось нещодавно, буквально кілька днів тому, було відео, як він її зустрів, і це таке, ну, теж надзвичайно розчуливе відео, і ми хочемо дозняти цю історію, власне, показати, як вони, в тому числі він, як голова, який нікуди не втік, який був на території своєї громади, частина громади була окупована, він вдягнув військову форму і разом з тими, хто став нещодавно до лав Збройних сил, намагався визволяти, і в результаті і все вийшло. Тож, дуже хочеться такі історії фіксувати, показувати. Звісно, цей контрнаступ, який відбувається, він відбувається з втратами, нам не треба про це забувати, але в той самий час нам треба розповідати про такі історії успіху на цій війні, насправді, про те, як люди чинили спротив, перебуваючи в окупації. Ці території, які зараз деокуповані, вони без зв'язку, а деякі без світла були просто, ну, величезну кількість часу. Це вже не та історія, як Буча, Ірпінь. Ну, тобто, зрозуміло, що там теж страшні звірства коїлися, але тут окупація, яка вже тривала півроку, і це надзвичайно довго. І вони там таке саме творили, те, що робили в Бучі і в Ірпені? Ми тільки приїхали, ми, власне, поїдемо днями і будемо фіксувати це все і розповідати.
А багато історій, які ви там не можете зараз оприлюднювати, тому що там є загроза для героїв, чи ну от просто зараз, я не знаю, не та ситуація? Їх небагато, але такі є, навіть деякі з перших днів війни, які ми фіксували, і так само досі ми не все можемо показувати. І це нормально насправді. Тобто ми розповідаємо історії, але вони не мають нікому зашкодити. Як би це не було, ми живемо у військовий час, і це абсолютно нормально. А скільки людей працюють над цими фільмами? Це волонтери, самі прийшли, ви когось шукали? Ну, якщо говорити про те, скільки над фільмами, саме деокупації, це близько 10-15 людей, напевно. Саме проект деокупація, це в нас волонтерський проект. У нас в Ukrainer'і близько 30 людей, які працюють в команді, і загалом це ще біля 900 волонтерів, які долучилися до Ukrainer за останні декілька років. Тому що в нас величезна, наприклад, перекладацька команда. Ми перекладаємо наші матеріали на 14 мов, тому є величезна кількість волонтерів, яка це все реалізовує. Але всередині є декілька різних проєктів. Там є проєкти книжкові, є проєкти такі більш медійні. І от на деокупацію близько 10-15 людей працює. А ви кажете, що ви перекладаєте, а як на Заході чи там в інших країнах це сприймають? Окей, там наші західні партнери, можливо, вони трошки більш заглиблені, але ми в курсі, що там умовно якась там Латинська Америка, ну, вона навіть іноді може і про російські тези говорити стосовно того, що відбувається в Україні. Так, навіть в межах однієї мовної, тобто ми не сфокусовані на якісь конкретні країни, в нас йде розподіл по мовах, та й там Латинська Америка, вона переважно іспаномовна, і там, умовно кажучи, в Іспанії, в Мексиці і в Аргентині це абсолютно різне сприйняття. І хоча контент перекладається іспанською, та але десь ми теж розуміємо, що він має адаптуватися до реалій тієї чи іншої країни, бо та сама іспанська в Аргентині або в Іспанії, наче одна і та сама мова, але контриб'ютити цей контент ми маємо по-різному. Тому якщо узагальнити, то найкраще серед всіх мов, які в нас є, це зрозуміло, що англійська, польська і японська. А там, де в нас виникають найбільші труднощі, це Угорщина і Туреччина. І Туреччина? Так, так. Ну, Угорщина я ніби і не дивувалася, але Туреччина, ну, ми розуміємо, там дипломатичні кульбіти пана Ердогана, ну але ж прості турки, вони ж ну, мали би розуміти. Ну, прості турки доволі часто підтримують пана Ердогана, тому їм здається, що це не їхня війна і треба стежити і перевзуватися в той одяг, в якому вигідно. А від русні були якісь фідбеки? Які? Насправді зараз у нас начебто таке відчуття, що їм повернули доступ до інтернету, тому що перший місяць в нас найбільше, в нас теж є російська версія, і ми би від неї відмовилися, чесно кажучи, так як всі зараз відмовляються від російської, але ми розуміємо, що там ми не створимо версію, поки що в нас немає такої можливості, там узбецька, казахська, там вірменська і всі інші країни, які входили в тюрму народів, та які вимушено поки що все ще говорять російською, і ми для них в першу чергу залишаємо цю російську версію. Ми розуміємо, що власне росіяни, до них в принципі немає навіть сенсу достукуватися, та тобто там абсолютно немає ніякого відгуку. Ну тобто, якщо хтось говорить про російських лібералів, які начебто підтримують Україну, запитайте в них, скільки вони байрактарів нам зібрали. Але насправді
от така навала російських ботів, вона була в перший місяць війни, і вона почалася от буквально впродовж останнього місяця. Мені здається, що зараз вони інформаційно намагаються виправдати свій, як вони кажуть, своє перегрупування. Ми активно стежимо за російськими медіа також, ми моніторимо, що в них відбувається, як вони брешуть, ми спростовуємо цю брехню. В тому числі ми моніторимо, як російські медіа діють в інших країнах і намагаємося там теж спростовувати це. Тому ну, ми постійно спостерігаємо за тим, як змінюються їхні наративи. І от зараз вони намагаються накинути на Збройні Сили ті свої військові злочини, які вони чинили на окупованих територіях. Та це вони від початку роблять, насправді. Потім у них ще є такий розділ «Міфотворчість». Треба продумати «Гастамельський десант», «Невідомий солдат, оспіваний в подвігах школьників Російської Федерації, який там когось на міни навів». Ну, це нормальна історія. А от ви помітили останній час, можливо, це пов'язано з тим, що насправді їм там інтернет так насильно і закрили. І вони ж приходять просто, ну вибачте, прийшли, погадали і побігли далі. Так, так. І не треба забувати, що ми теж часом вкладаємося в підтримку російських креаторів. Коли ми, тобто ми знаємо про те, що монетизація для росіян відключена, але вона відключена лише на території Росії. Тобто якщо ми з України дивимося російський контент, то росіянину в Росії за це падає копієчка. Не треба про це забувати також. Не спонсоруємо російський контент і русню. Ну, на жаль, є ще така тяглість, або там чисто з цікавості піти подивитися, ну, або справді, бо люди ж звикли, ну, як це вони не будуть дивитися там якогось умовного бедкомедіана. А де було найважче розвіювати оці от міфи російські наративчики, російську пропаганду? Ну, напевно, це Угорщина і Туреччина там. Це напевно, найтяжче. В нас існує грецька версія, але вона мало активна, але ми спостерігаємо, що ще в Греції доволі активні російські наративи. І в нас, на жаль, немає італійської версії. Тобто серед цих 15 мов в нас поки що немає італійської. Ми теж спостерігаємо, що нам надзвичайно потрібно виходити. Ми зараз працюємо теж над арабською версією, де також жодна фактично країна арабського світу не підтримала санкції проти Росії, тому там також інформаційний фронт, він надзвичайно важливий. Ми в Україні ми відчуваємо, що ми перемагаємо в інформаційному фронті, але нам треба розуміти, що є країни з більшим населенням, де ми поки що не перемагаємо, де поки що або про паритет, або ми навіть програємо. Ну, тобто Китай, Індія наразі нами не охоплені і інформаційно, і там доволі складно. І нам треба розуміти, що нам всім треба працювати над тим, щоб змінити наратив там щодо України зараз. Бо це величезні країни з там половиною населення земної кулі, і це дуже важливо змінити їхнє ставлення до Росії і до того, що чинить Росія в Україні. І країни Африки теж сюди треба внести, і це, ну, якби нормальна практика. Ці країни голосують так в Радбезі ООН, а пасуться вони на російських чи ще совєтських грошах там дуже багато років. А наостанок, Богдане, так, куди нести гроші, якщо ви збираєте? І окрім волонтерів-перекладачів італійської і арабської, кого вам ще не вистачає? Ми зараз створюємо ще одну версію, яка надзвичайно важлива, вона внутрішня. Ми створюємо кримсько-татарську версію. Тому що ми розуміємо, що це важливо зараз. Кримські татари одні з тих, хто найбільше підтримують з корінних народів, крім українців, звісно, цю війну, і нам потрібно віддячити і також підтримувати навзаєм. І мати медіа, яке власне мовить теж кримсько-татарською.
Якщо говорити про гроші, то ми збираємо загально, тобто в нас є загальний збір на Ukrainer. Щороку ми існуємо і ми маємо можливість, там наша основна команда, працювати над Ukrainer завдяки тому, що ми маємо донати. Крім цього, ми зараз збирали гроші, ми, власне, теж приїхали в Харків для того, щоб заїхати на ферму під Харковом, в Малу Ругань, там фермерці, ми збирали 50 тисяч доларів. Ми трошечки не дозбирали, ми зібрали 45, але ми домовилися з багатьма магазинами, які, власне, продають будівельні матеріали, щоб відновити ферму. Власне, це гроші на відновлення ферми, оскільки до зими треба побудувати кілька сараїв, щоб це тваринна ферма, щоб тварини мали змогу перезимувати цю зиму. Ферма була розбита росіянами, територія була окупована, і пані Любов, вона фантастична жінка, бо вона сама теж чинила опір окупантам, вона годувала українських військових, ну і ми маємо підтримувати одне одного і підтримувати таких людей. Дякую дуже, Богдане. Богдан Логвиненко, журналіст, засновник проєкту Ukrainer, був з нами на зв'язку.